that to him. Было один парень, и он как я, любили Битлз, Роллинг Стоун, Роберт Гитарес, но быть не в основной камере. И трудно было его понять, что в песнях лето угадать. Привіт. Привіт. Это я без кінокамери не буваю. Тарас Григорович Шевченко. Познайомтесь. Шевченківський гай. Находимся на культурному мероприятии. Об этих песнях только мечтал, когда Вьетнам в огне пылал. Сменил прическу, ратный шлем, гитару, новый инструмент. Хотел сбиться с домой войну, но слышно было. Привіт, Орисунька, привіт, Юша. Усьо волосечко в очах. Зачіску тобі модно зробив. Чекай, чекай, щоб красуня ти в нас була. Ай, на-на-на, яка гарна дівчинка. Дати, дати. Дати? Дати. Не можеш. Ти будеш відео знімати, не так? Не можеш. Дати, дати. Не можеш, сонечко. Дати. Не можеш. Ну, іди бався, де? Де? Де Олег? Ну, щось будете чудити. Дай. Ага. Ну це просто, знаєш, вони такі здорові, вони таке маленьке коло них. Я не можу. Вони кажуть до Олега, давай, ну вони ж чувствують, що Олег їх любить. Ну, я то що ти хотів, щоб я тобі що, ще дала кінокамеру? Перебач. Ти не дашь? Ні, ти не дашь. Побудову. Фу. Фу. А ну, попроси їх, а ну, я хочу їх зняти. Сидіть. Сидіть.
Обидва. Так, вони так цей. Вони її дуже слухають. Я гляну, як побачить, вона взагалі буде в шоку. Як собаки там. Да, та ти що? Ай, дитина яка, представляєш. Да, так. Та ти що, вони молодці, вона так собі до них. Ні, але вони бачать, вони зображаються. Ну, вони охороняють, охрана, ні? З Олегом собаку. З Олегом все, вона вже його з ним. Да. А як вона моргає Олегові, ти побачиш, як вона моргає йому. Ну, не так просто. Всі щось хочуть від Олега. Він це з ними дав. Вона ліпше любить чогось возити. Їда цікава. Самостійно. Ні, ні, гуляти ні. Ні, гуляти ні. Куди гуляти? За Ірою. Ну, ти вас не сиротно. Ні, бо тут... Пала! Де мама? Вулиця, ну так. Підвісів куди? Не впаде. Ми її підсумуємо, так? Так, вона запрошує його. Все. О, діва. Це у нас саме дева маму кликала? Кликала маму. Ну. Привіт. Аварія. А давай, вставай сюди, я тебе трошки повезу. Станеш? Ні? Ні, сама. Ні, вона сама. Вона самостійно любить сама все і все. Да. Да, так уже все выключится. Да, все. Еще схватить мне. Еще хватит. А я как раз хватит, да. О. О. Здорово, эти все, но. Ну, прошу, чем и хватило. Ха-ха-ха.
нагибается, нагибается. Мы завтра такси. Мы уже